Новий і популярний тренд останніх декількох місяців – це подорожі рідною країною, зокрема, найбільшою в Україні областю. Це не тільки вимога часу та обставин, але й дуже корисно для власного кругозору. Отож, в рамках одноіменного проєкту «На репортері» ми вирушаємо в одне з найзагадковіших місць Одещини. Наш пункт призначення – садиба Дубецьких Панкеєвих. Маєток знаходиться у Біляївському районі, населеному пункті Василівка. Всього в 40 кілометрах від Одеси. Їхати до неї краще по Кишинівській трасі, оскільки будівля розташована недалеко від дороги. Орієнтиром також може слугувати заправка «Валерія» та «Шиномонтаж». Якщо ви їдете громадським транспортом, то відправитися можна зі станції «Привоз». Вам підійдуть автобуси, які прямують у бік Великої Михайлівки, Роздільної або Лиманського. В дорозі ми провели приблизно 30-40 хвилин. Історія цієї старовинної садиби, як її ще називають у народі, садиба людини Вовка, почалася у 1854 році. Саме у цьому році приїхав сюди генерал-майор Василь Дубецький зі своєю родиною. На той момент йому належало усе село, саме тому він вирішив побудувати тут сімейний маєток. До речі, деякі історики вважають, що цей маєток був побудований на заздрість Миколі I та порівнюють його із зимовим палацом. Перевірити це ми, звичайно, не можемо, але із задоволенням погуляємо по залишкам величезного маєтку. Маєток побудований по всім канонам дворянського палацу. У будівлі 3 поверхи, сад з фонтанами, ліс та озеро. Можна лише уявити, який вид відкривався з вікон у кращі роки. Ім'я архітектора достовірно невідомо, але існує думка, що проект сімейного маєтку для родини Дубецьких виконав фахівець з Італії Франц Буфо, автор легендарних потьомкінських сходів у Одесі. Втім, родина Дубецьких прожила тут недовго. Після смерті Василя діти перепродали будинок купцю Константину Панкеєву. Після переїзду у Сергія, сина Константина, почалися проблеми. Трішки пізніше він увійде в історію як людина-вовк. П'ятирічний хлопчик почав страждати від кошмарів про білих вовків, що сиділи на дереві та говорили до нього очима. У Сергія розвинувся панічний страх перед цими тваринами. Спочатку лікарі ставили діагноз маніакально-депресивне шаленство, але Фрейд, до якого звернулися про допомогу батьки Сергія, категорично не погоджувався із діагнозом та стверджував, що у Панкеєва молодшого невроз нав'язливості. Мені снилось, що це була ніч, і я лежав в кроваті. Моя кровать була розвернута ногами к окну. Перед окном росли старі орешники. Я знаю, что это была зима и ночь. Внезапно окно открылось, и я испугался, когда увидел, что несколько белых волков сидели на ветках прямо перед моим окном. Их было 6 или 7. Они были все белые, больше похожи на лисиц или овчарок, и у них были хвосты, как у лисиц, и уши, как у собак, когда они обращают на что-то внимание. Испугавшись, что меня съедят волки, я закричал и проснулся. Няня подбежала к моей кровати, чтобы посмотреть, что со мной случилось. Меня еще долго убеждали в том, что это сон. Я отчетливо видел, как открывается окно и как на дереве сидят волки. В конце концов, я немного успокоился, почувствовав, что избежал опасности, и снова заснул. Однажды утром, именно там, в имении, там даже, как, ну, я так предполагаю, в какой-то просто случилось комнате, Сережа просыпается ночью и выглядывает в окно. И к своему ужасу он видит на окне, ой, не на окне, извините, а в окне он видит на деревьях сидящих белых абсолютно волков. И эти волки, как сам писал себе в своем дневнике, в воспоминаниях, изданных уже в эмиграции, Сергей Панкеев, он писал, что эти волки посылали ему некие сигналы. Там история из отношений со старшей сестрой. Она его над ним, мягко говоря, издевалась. Но это такая детская злоба, да, мы все знаем, что это такое. Вот. И в том числе она его пугала волками. У них там в семье было изображение, какая-то детская книжка, на обложке которой был нарисован злой волк.
И вот она делала все, чтобы когда Сергей там отвлечется, чтобы когда он, скажем, резко повернется, там лежала эта книжка, он в ужасе пугался и бежал. Сергій Панкеєв став улюбленим пацієнтом Зигмунда Фрейда. І саме про нього той написав книгу з історії одного дитячого неврозу. Втім, лікування Фрейда не дало бажаних результатів. Симптоми хвороби повторювались протягом усього життя. Психоаналітик пояснював це тим, що Панкеєв занадто рано припинив лікування через острих зміни своєї долі і бажання залишитися в своїй звичній затишній обстановці. Мені кажуть, що Панкеєв зробив Фрейда, а Фрейд зробив Панкеєва. Вони друг друга зробили, тому що... Ну, они сами друг о друге писали. Тот писал, что это его любимый пациент, а этот сам писал, что это уже превратилось не в лечение, а вот в помощь доктору для того, чтобы вот что-то открыть там, да. То есть это уже было такое, некая научная работа по вот тому, как воздействовать на людей, у которых страдают какими-то вот подобными вещами. Страх перед вовками не завадив Сергію прожити цілком нормальне життя. Він одружився на Австрійці, і після революції вони перебралися до Відня, де чоловік і помер у віці 84 років. Кажуть, що він настільки звик до своєї хвороби і популярності, що представлявся людиною-вовком. Крім того, він написав картину «Моя мрія» і підписав її «Вулфмен». А у нас на Одещині маєток почали називати вовчим лігвом, і розповідати про його господаря неболиці. Уже после того, как семья покинула Одессу где-то в 19-м году, собственно, Фрейд уже некоторым образом помогал семье, потому что они не уехали отсюда бедными, потому что сначала уехали муж с женой, то есть Сергей Панкеєв со своей женой Терезой, австрийско подданной, а потом уехала мать, которая как бы тут завершила все дела. Ну вот, я даже думаю, что, может быть, она продала Васильевку, а может, нет, я не знаю. К сожалению, документов об этом нет. Но, тем не менее, она зачем-то задержалась. Наверняка задержалась за тем, чтобы как-то, ну, вывести какие-то там средства. Після переїзду господарів до Відня у будівлі розташовувався будинок безпритульних, а пізніше у садибі знаходилась адміністрація колгоспу. Допоки колгосп опікувався будівлею, проблем у неї не було. Місцеві кажуть, що на початку 90-х тут можна було зустріти вікна та дерев'яний ганок, але до наших днів залишились лише стіни. А ось це, здається, був камін. Даже еще в 90-91 году там были все окна целые, и рамы целые, и крыша была. Самое главное, с чего начинается смерть дома? Крыши нет, все. Вот в 90-91 году там еще была крыша. А вот за 10 лет ее, да простят меня местные жители, они ее сами, собственно, и уничтожили. Ба більше, якщо вірити історіям місцевих мешканців, то під маєтком розташована система підземних ходів. Але перевірити цю інформацію наразі неможливо, адже маєток засипаний сміттям. Сьогодні садиба – це руїни та згадка про колишню велич 19 століття. Ми ще маємо можливість до тієї епохи доторкнутися та прогулятися хоч і залишками старовинної садиби. Хто знає, скільки часу ще простоїть цей шедевр архітектури. Крістіна Черневалова, Герасим Олесенков, телеканал «Репортер».